Привіт, друзі! Хочу вам сьогодні повідомити приємну новину, адже саме сьогодні була опублікована новина, що українці, які евакуювалися від війни в Україні, тобто приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року, отримають таку довідку, за допомогою якої зможуть подорожувати по всій шенгенській зоні. Довідка ця буде мати ім'я Дія.PL. Як її, друзі, отримати? Повної інструкції поки що, на жаль, немає, але як вона з'явиться, я обов'язково вам про це розповім. Але виглядатиме це все, що вам потрібно буде зареєструватися в такій програмі, в такій аплікації, в такому додатку, який називається «М-Обиватель». І саме в цьому додатку ви зможете отримати цей документ, цю довідку. І, звичайно ж, для того, щоб її отримати, потрібно буде мати цифровий підпис. Друзі, це дуже круто, тому що якщо у вас закінчилися дні по безвізу, і ви хочете приїхати до Польщі, ви як біженець, тобто маєте ПЕСЕЛЬ з позначкою УКР, маєте цей документ, про який я вже сказав, Дія.PL, то ви зможете безперешкодно в'їхати до Польщі, навіть якщо у вас не біометричний паспорт, а звичайний внутрішній паспорт, і це дозволятиме багатьом українцям вільно перетинати шенгенські кордони і не переживати, що когось там депортують. Адже ми зараз на сьогоднішній день стикнулися з такою проблемою, що в кого використані 90 днів, то ті не можуть уже їздити по шенгенській зоні. А у когось робота, у когось родичі в шенгенській зоні. Тому, друзі, це досить приємна новина, яка заслуговує на лайк, репост та підписку. Ну і я вас буду тримати в курсі. Також нагадую, що ми і далі збираємо гроші на пожежний автомобіль. Наступний вже. Перший я вже опублікував відеозвіт, ну і звичайно ж всі реквізити ви зможете знайти в описі до цього відео. Пам'ятайте, друзі, що не обов'язково багато заробляти. Головне мати добре серце, і кожна злотувка може врятувати чиєсь життя. Ну і на сьогодні у мене все. Всім хорошого дня, мирного неба над головою, та побачимося, друзі, вже в наступному випуску.